Hello everyone. Today I'm gonna make an interview with my father. Interview will be totally in Ukrainian, and later on I will make an explanations and subtitles to it. So try to understand and catch up the meanings of the words in sentences, and if you have any questions or comments later on, feel free to ask me. Доброго дня. Доброго дня вам. Представся, будь ласка, як тебе звати і звідки ти? Мене звати Володимир. Я сам з України. Народився в місті Городище Черкаської області. На даний момент ти проживаєш там, в Черкаській області, в місті Городище, так? Я проживаю і в місті Городище, і часто їжджу до сина в гості, в місто Київ. Добре. Де на даний момент ти працюєш? І ким? На даний момент я працюю аудитором. От, є в мене багато відряджень по Україні. А раніше ким ти працював? Раніше я працював геологом. Після закінчення торгівельного інституту працював директором роздрібного підприємства. А потім життя склалось, працював бухгалтером. Тепер працюю аудитором. А скільки ти років працював бухгалтером? 10 років я працював бухгалтером. А взагалі, що тобі найбільше подобається в українській культурі? Це музика, це література чи це кухня? Можемо навіть почати з кухні, це саме інтимний момент. А що тобі більше подобається в українській кухні, які страви? Мені дуже подобається наша українська кухня, борщ український. Я сам його вмію готувати і люблю готувати. Подобаються вареники. Особливо з капустою. Там їх багато різновидів є, але я найкраще люблю з капустою вареники. Щодо наших напоїв, то наш національний напій – це узвар. Це сухофрукти, з яких варять такий добрий, якісний, український і корисний напій. Добре. А з української музики, що тобі найбільше, які тобі виконавці найбільше подобаються? З української музики мені подобаються українські пісні, народні, які в виконанні наших артистів, які вони ці народні пісні виконуються з душею, де йде народна душа України. А з української літератури, які письменники тобі подобаються, і які твої самі улюблені книжки? Задав. Загребельний ти любив читати, Малик, історичні книжки, Іван Франко, що угодно. Ну, з української літератури, як класиків, то мені наш Шевченко. В нього багато віршів, які актуальні майже і до цього періоду, який зараз йде, коли йде війна з Росією, він теж це десь, мабуть, думав, що таке може бути. З сучасної української літератури мені подобаються найбільше історичні книжки, особливо Загребельного, Малика та інших.